наступному році тергромади Прикарпаття зможуть додатково отримати близько 400 мільйонів гривень. Їхні бюджети суттєво збільшаться, якщо парламент підтримає законопроєкти, що покликані підсилити фінансову спроможність на місцях. Йдеться, зокрема, про пропозицію Асоціації міст України збільшити на 5% частку ПДФО, яка зараховується до казни тергромад. Нині вона становить 60%. Експерти кажуть, для того, щоб успішно виконувати покладені на них обов'язки, громадам потрібно більше коштів. Підсумували, скільки ж видатків без делегованих фінансових ресурсів впродовж цього етапу децентралізації передано місцевим бюджетам, то для Прикарпаття, для місцевих бюджетів Прикарпаття становить понад 15 мільярдів гривень. Тому ми розуміємо, що подальший розвиток без балансування дохідної частини місцевих бюджетів, ми не будемо говорити за ефективність цієї реформи. Окрім збільшення частки ПДФО, в Асоціації міст України пропонують також інші кроки для підсилення фінансової спроможності громад. Для цього підготовлені законопроєкти, які передбачають сплату ПДФО за місцем фактичної діяльності підприємств, а також контроль за цим процесом. Є моменти, коли сам бізнес зареєстрований далеко не в селі чи селищі тієї територіальної громади, яка утворилась на Прикарпатті, а, наприклад, в великих містах. Тому інші законопроекти говорять про те, щоб податок на доходи фізичних осіб був сплачувався фактично за місцем фактичної діяльності підприємств на тій територіальної громади, де вони знаходяться. Мова йде за виключно і підрозділи тієї чи інших підприємств, які працюють на цій території. Тобто не тільки за основне місце діяльності. І наступний важливий момент, що є зареєстрований ще законопроект, який говорить про контроль за сплатою цього податку. Фахівці сподіваються, що запропоновані законопроєкти депутати проголосують вже у цьому році. Тому бюджети на 2022 рік прийматимуться вже із їхнім врахуванням. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.